Доброго вечора на 12-му каналі. В ефірі «Телемедицина». Традиційно у цій порі щопонеділка спілкуємося про наше з вами здоров'я. Сьогодні до себе, до студії, я запросив Ігоря Біскупа. Доброго вечора вам. Добрий вечір. Пан Ігор є завідувачем відділення аритмології Волинської обласної лікарні. І саме тому сьогодні ми будемо говорити про аритмію, яка має чимало причин для виникнення. Ну і, звісно, це можна дуже просто, як ми поспілкували перед ефіром, пролікувати. Взагалі, якщо взяти безпосередньо якесь наукове пояснення, то аритмія – це порушення діяльності серця, яке пов'язане з нерегулярністю його скорочення. Тобто в буквальному розумінні пульс змінюється або стає занадто пришвидшеним, або занадто повільним. І те, і інше є дуже шкідливим для здоров'я, а ось як його вилікувати протягом нашого ефіру сьогодні, до якого ви теж можете доєднатися за номером телефону, який бачите на своїх екранах 0800 42 012. Усі дзвінки на цей номер телефону на території України абсолютно безкоштовні. Розпочну із того, що прочитав в інтернеті. Найпершою ознакою аритмії, як пишуть, це є якесь запаморочення або навіть втрата свідомості. Чи це справді так, чи не можна так вважати? Ну, наполовину правда, тому що значна частина порушень ритму проходять з симптоматикою порушення мозкового кровообігу. Це, якщо говорити про аритмії з такими замежовими вже частотами. Тобто ця частота можлива менше 30, менше 20 ударів за хвилину, інколи менше 15-12 ударів за хвилину. Це, звичайно, така частота супроводжується порушенням мозкового кровообігу і, звичайно, втратами свідомості. Або інша межа – це, ну, напевно, що більше, навіть не просто, не 200, а, напевно, більше 250 ударів навіть за хвилину. Коли серце скорочується, але скорочується дуже часто, воно може скорочуватися регулярно або нерегулярно, але ця частота серцевого скорочення не дозволяє серцю зробити, створити правильний, достатній серцевий викид крові, для того, щоб, знову ж таки, мозок харчувався, ну, тобто, для того, щоб доставити кисень до мозку. Ну, але при цьому ми говоримо, що норма – це близько 80 ударів в хвилину. Норма – дуже умовне поняття для частоти, тому що залежить від стану людини, від віку людини, від тренованості людини. Тобто, у нас параметри норми досить розширені. Тобто, ну, як мінімум, це від 50 до 80-90 в спокої. Угу. Це така середня частота, яку ми можемо вважати приблизною нормою. Тобто, чим людина тренованіша, спортсмени можуть мати частоту серцевих скорочень порядка 40-45. Вночі вона тобто може... це в спокої мається? Так, в спокої, звичайно. І вночі вона може спускатися навіть до 35 ударів за хвилину. За умову, що немає інших порушень ритму, за умови, що це синусова брадикардія, тобто фізіологічне скорочення серця, просто дуже рідке, це є нормою. Особливо у молодих, тренованих людей, спортсменів. Тобто виходить, що якщо спортсмен міряє собі пульс, то в нього в спокої він спокійно може бути 42-45. І він себе при цьому прекрасно почуває, і це не потрібно лікувати. Почнемо з цього, що це не потрібно лікувати. Гаразд. Тоді інше питання. Якщо ви кажете, що запаморочення і вже втрата свідомості – це при дуже серйозних проявах аритмії, то от вже при якихось перших порушеннях, як тоді виявити і зрозуміти, що варто десь прийти безпосередньо до вас на відділенні, наприклад, перевіритись? Ну, почнемо з того, що запаморочення, головокружіння, втрати свідомості по статистиці, якщо брати до уваги медичну сторону цієї справи, це найбільше це неврологічні порушення. Угу. Тобто ми завжди наших пацієнтів, які приходять до нас, перше питання, чи ви були в невролога? Тому що набагато більше причин, які погіршують мозковий кровообіг, це є неврологічного характеру. Це може бути судинного генезу, тобто порушення кровопостачання головного мозку через звужені судини, наприклад, шиї. Це можуть бути інші ішемічні прояви, тобто ішемія – це недостатність кровопостачання головного мозку. Вона може мати інші причини. Звичайна анемія, тобто зменшення кількості
еритроцитів і гемоглобіну в крові може давати порушення мозкового кровообігу по ішемічному типу, тобто головокружіння, недостатність кровопостачання. А аритмію як виявити тоді? Аритмію найпростіше виявити, зробивши кардіограму. Наголошую, не завжди, помірявши пульс, чи пульсоксиметром, чи рукою на променевій артерії, чи на сонній артерії, не завжди ми отримаємо адекватні результати. Чому? Тому що особливо при появі фібриляції передсердця, так званої, або миготливої аритмії, коли частота можлива в межах норми, але серце б'ється хаотично-неритмічно. Тобто загальна частота може бути 90-100, але абсолютно, це так звана абсолютна аритмія. Угу. Тобто є періоди дуже великих пауз, є періоди дуже великої частоти, тобто є, це абсолютно неритмічне хаотичне скорочення. Дуже велика похибка в тих пульсоксиметрах, тому що вони реагують на пульсову хвилю. І за умови, коли ритм гарний, ритмічний в межах, наприклад, від 40 до 140-150, вам пульсоксиметр дасть гарну, правильну, коректну частоту. Якщо у пацієнта є миготлива аритмія або є, наприклад, екстрасистолія, тобто позачергове скорочення серця, яке йде зразу за нормальним скороченням, пульсова хвиля не встигає утворитися і вона буде менша. Знову ж таки, пульсоксиметр її не порахує. І відповідно, коли були випадки, коли пацієнт приходить з частотою 70-75, де кожне друге скорочення серця є екстрасистолія, а пульсоксиметр показує 35-36. Тобто довіряти якимось побутовим приладам не варто? На жаль, ні. І потрібно як мінімум до сімейного лікаря, наскільки я зрозумів. Або до сімейного лікаря, або якщо якісь термінові речі сталися раптові, тобто погіршення самопочуття раптове, потемніння в очах, головокружіння чи, не дай Боже, втрата свідомості, тоді, звичайно, швидка і екстрена допомога. Але кардіограму при нормальних умовах ми можемо зробити? Абсолютно. Кардіограма, якщо це порушення ритму є неминуче, а кардіограма робиться під час того, коли воно є, це порушення ритму. Кардіограма – це 100% діагноз порушення ритму. Я зрозумів. І все ж таки, можливо, ще щось ви використовуєте для діагностики аритмії, окрім кардіографа? В нашому відділенні, відділення наше є унікальне в області. Тобто, я вам казав, я не люблю слово унікальне, тому що унікальні операції, унікальні процедури, це на мою думку, цього не можна робити, і це неправильно так казати. Наше відділення просто є унікальне в своєму роді в області, тому що, дякуючи Богу, дякуючи космосу, дякуючи розумінню керівництва і області, і лікарні, в 2018 році, дякуючи проєкту Світового банку, ми отримали саме сучасне обладнання для лікування, для хірургічного лікування складних порушень ритму серця. Тобто ми отримали повноцінну рентгенопераційну з повністю запакованою самими сучасними пристроями, обладнанням, які дозволяють як діагностувати, так і вилікувати значну частину порушень ритму. Тобто це є електрофізіологічна система для проведення інвазивних електрофізіологічних досліджень серця з системою радіочастотної катетерної деструкції, яка інтегрована в цю електрофізіологічну систему. Це є абсолютно сучасний новий мобільний рентгенапарат з можливістю електронно-оптичного перетворення. Це є набір повністю, тобто починаючи від рентгенпроникного стола, закінчуючи правильними лампами-освітлювачами, якщо дає змогу якісно провести процедури. Але от загалом відділення аритмології, воно дійсно унікальне на Волині, воно є тільки в обласній лікарні. Так, воно є тільки в обласній лікарні, так. Цього достатньо для, як мінімум, на сьогоднішньому етапі розвитку медицини і аритмології цього достатньо. Тому що кількість процедур, яка проводиться, всі мої колеги, які приходять, кажуть, що треба робити більше і краще, і гарніше. Це стандартна фраза, але потреба в тих операціях є дійсно вища. І вона в рази менша, ніж ми їх виконуємо. Але це, на жаль, не
не причина в лікарні, не причина в операційній, не причина в персоналі і в обладнанні. На жаль, це причини, ви розумієте, це причини глобального плану, це причини фінансування, державного фінансування. Ну, напевно, якась частина є і інформованості і пацієнтів, і населення, і колег наших лікарів, тому що не завжди навіть наші колеги знають, чим ми займаємося і який спектр операцій ми виконуємо. У нас в відділенні виконується фактично 90, якщо так сказати, 90, напевно, 5% всіх типів операцій, які виконуються при порушеннях ритму. Але все ж враховуючи те, що є окреме відділення аритмології, на відміну там від кардіології чи там кардіохірургії навіть. Так, ну, ми ці операції швидше за все популярними, адже я дозвольте скажу глядачам, що навіть сьогодні ви провели, якщо не помиляюсь, 4 операції перед тим, як прийти до студії. Ну, ці операції, по-перше, вони не травматичні. Це головна їх перевага. Вони проводяться, пацієнт на другий день після операції, в нас, як правило, це 95% пацієнтів йде на другий день додому, на наступний день після втручання. Ці втручання для пацієнта є важливими в тому плані, що вони, значна частина пацієнтів позбувається своїх проблем, тобто якщо ми беремо маємо на увазі пароксизмальні тахікардії, тобто приступоподібні епізоди, такі серцебиття з високою частотою. Ці втручання їх, ми говоримо зараз за радіочастотні катетерні деструкції, ці типи втручань їх виліковують. Або ми говоримо за, ну, до певної межі все-таки це паліатив, тобто імплантації антиритмічних пристроїв, це кардіостимулятори, кардіовертер-дефібрилятори і кардіоресинхронізуючі пристрої. Ми про безпосередньо види операційних втручань поговоримо з вами трошки пізніше, вже наприкінці нашої програми. А поки мене найбільше цікавить те, звідки в принципі в людини може взятися. От просто, ну, наскільки я розумію, ви вже згадували сьогодні про космос, ось в моєму розумінні вона десь звідкись бере. Все щось, напевно, все з космосу. Чи є якісь причини все ж таки? Дивіться, є причини вроджені, є причини набуті. Є причини, на жаль, на які ми не можемо вплинути. А є причини, які є наслідком, знову ж таки, впливу певних факторів, які немає чіткої причини, що, наприклад, якщо ти будеш жити так і так, ти будеш харчуватися так і так, то в тебе аритмії не буде. На жаль, це частина цих факторів є вікові. Тобто є, якщо ми говоримо про імплантацію кардіостимуляторів, це є вроджені повні блокади. Тобто ми оперували пацієнтів, яким не виповнилося навіть ще 18 років. Тобто оперують взагалі мої колеги, які займаються дитячою кардіохірургією, ну, є... І це не вроджені, наскільки. Тобто вроджені. Вроджені, так. І вроджені вади, які супроводжуються веб-блокадами. Вроджені просто повні веб-блокади. Тобто, коли частота серцево скорочення новонародженого не відповідає його потребам і є явно нижчою, ніж потрібна. Ну, оперують пацієнтів від декількох днів. Це досить складні такі ювелірні речі. Є декілька людей у нас в Україні, які це роблять. Тобто така, ну, кардіохірургія аритмологічна фактично новонароджених. А якщо говорити про набуті, от, ну, де? Ми всі, звісно, оточені різноманітними радіохвилями, радіочастотами, можливо, це якимось трошки впливає. Це, на жаль, трошки таке перебільшення. Угу. Це приблизно як вакцина, 5G чіп ставлять нам, ну, це десь з тої опери, що там, чи змінюють наш код генетичний, там ДНК міняють, ну, це трошки такі страшилки. Тобто будь-які страшилки, зовнішні такі це страшилки, які не мають нічого спільного. Ні. Якщо ми беремо, помимо вроджених, на першому місці, напевно, що це є поступовий віковий розвиток кардіосклерозу. Тобто провідна система серця, електрична система серця, вона, як і весь організм, вона з часом старіє. Проведення імпульсів по цій системі провідній, тому що існує, ну, якби електрична система або провідна система серця. Це система не має, це окремо від системи коронарних артерій і вен. Це, ну, якби, ну, це як, ну, я не знаю, це як труби водопровідні і електрика, так? Тобто це різні речі і вони, ну, мають різні прояви. На жаль, аритмії дуже часто не болять. Ну, чи на жаль, чи на щастя. І тому люди інколи звертаються дуже пізно. Це не є коронарні хвороби, ішемічна хвороба, інфаркт, який болить. І людина в перші години, перші хвилини може звернутися з допомогою і отримати адекватну допомогу.
Тому цей кардіосклероз – це поступовий розвиток старіння провідної системи. Це може бути наслідком перенесених запальних процесів, тобто міокардитів. Останнім часом дійсно появляються випадки постковідних міокардитів, які супроводжуються порушенням ритму. Тобто блокади після перенесених ковідних міокардитів. Тобто пацієнт, який перехворів ковідом, в важкій формі особливо, в токсичній формі. Потім є прояви міокардиту, вони попадають зазвичай до кардіологів з вираженою задухою, серцевою недостатністю, набряками. І при обстеженні, при діагностичних процедурах певних, тобто, як, наприклад, як холтер-монітор ЕКГ, це добове моніторування кардіограми, що дуже гарно виявляє ці періодичні прояви. Тому що звичайна кардіограма, як ми вже говорили, вона гарно фіксує те, що є зараз. А якщо це було 2 хвилини після кардіограми чи 2 хвилини перед, чи 30 секунд навіть, ми ж цього не побачимо. Кардіограма – це онлайн-діагностика. Для того існують холтери, наприклад. Це холтер – це добове моніторування кардіограми. Воно може бути на добу, на 2, на 3. Тобто це прилад, з яким людина протягом доби ходить, на ньому записується? Так, є спить, а кардіограмка пишеться. Є пристрої, я вже на інших ефірах там розказую, є пристрої так звані подійні монітори. Тобто є вони розміром таку невеличку, як половину мобільного телефону, можливо, третину. Це пристрій, який досить недорогий, який береться пацієнт за два контакти, активується пристрій, пристрій записує кардіограмку і передає на смартфон, який можна передати лікарю чи самому продивитися. Тобто це вже є зафіксовані речі. Тобто це для того, аби постійно стежити за роботою власного серця. Тобто, щоб діагностувати ті види порушення ритму, які є дуже рідко. Тому що, знову ж таки, коли кардіограмка – це інформація за хвилину-дві, п'ять. Холтер – це доба 2, 3, 5, максимум 7, більше, я не знаю, чи є більше, ніж 7 діб зараз ще холтери ставляться. То подійний монітор, це який є в кишені, виникла якась аритмія, яку пацієнт думає, що виникла. Запис кардіограми, пересилається лікарю, лікар каже, так вона є, або так її немає. Декілька моїх пацієнтів, які придбали ті пристрої самі, тому що це в комерційному доступі вони є, без питань, там недорого коштують, набагато дешевше, ніж мобільний телефон. Набагато дешевше, тобто в рази дешевше. І декількох я в лапках вилікував від аритмії, тому що її просто не було. Пацієнт думав, що є аритмія, її немає. Відповідно, пацієнт зрозумів, що це хибні тривоги, і на тому все закінчилося. Це дуже корисні речі. Надалі пропоную все ж таки поговорити про різні види аритмії, але перед цим нагадаю нашим глядачам, що вони можуть телефонувати до нашої студії за номером телефону, який ви бачите на своїх екранах 0800 42 012. Усі дзвінки на цей номер на території України абсолютно безкоштовні. І ось перша аритмія, в принципі, яка існує, це так звана дихальна. Це ось, наскільки я розумію, збільшення ритму пульсу під час вдиху і навпаки його скорочення вже під час видиху. Так. Чи це справді так відбувається і чим це може бути небезпечно для організму? Дуже коротка відповідь. Це є варіант норми. Все. Тобто дихальна аритмія – це є варіант норми. Просто з цим нічого не потрібно робити, цього не потрібно боятися, це не потрібно лікувати, на це не потрібно звертати увагу. Все. Але це не у всіх людей, наскільки я розумію. Фактично у всіх здорових людей. Тобто це є нормальна реакція організму, реакція серця на вдих і на видих. Це є вагусні впливи так звані, тому що при набирання повітря є стимуляція внутрішніх органів, які мають специфічний вплив на серце, і ритм сповільнюється. Це є нормальні речі, іншими словами, це не лікується, тому що це не потрібно лікувати. Це є варіант норми. Існує в медицині, є такий термін – ригідний ритм, наприклад. Тобто, коли ритм дуже чіткий, як швейцарський годинник. Це, незважаючи на дихання, це, навпаки, дуже складна проблема, яка є проявом важких порушень в організмі. Тому дихальна аритмія – це є абсолютна норма. Тобто, навпаки, ритм серця повинен адаптуватися до того, як ми живемо. До частоти дихання, до температури навколишнього середовища, до вологості, до психологічного стану, до кількості кави випитої чи не випитої, тобто до багатьох дуже факторів, які... До речі, ви говорили про те, що там не можна точно сказати, що якась їжа впливає, але згадали про каву. Тобто кава, в принципі, на ритм, наскільки я розумію, впливає і
Ну, чи дивіться, це позитивно, чи ви негативно? Маєте на увазі, чи їжа впливає? В нас їжа на все впливає, правда? Ну, в прогностичному плані, і якщо людина погано харчується неправильно, вона через якийсь період часу дійде до якоїсь проблеми, яка впливає на все. Але прямого впливу їжі на ритм немає. Ми не говоримо зараз за алкоголь. І кави теж. Прямий вплив кави є, тому що за рахунок кофеїну. Тобто кофеїн – це та речовина, яка помірно пришвидшує серцебиття. Тобто піднімає частоту серцевого скорочення. А чи не є надмірне вживання кави тоді шкідливим? Якщо надмірне вживання всього є шкідливим. Надмірне вживання хліба є шкідливим. Яблук, грушок. Тобто, ну... Тоді інакше питання. Скільки чашок кави в день можна випивати для того, щоб не зашкодити власному серцю? Взагалі індивідуальні речі, але в межах 5 чашок кави вважається є безпечною. Ми говоримо за каву по типу еспресо, яка є найбільш нешкідлива для серця. І ми говоримо за каву, ну якщо у нас була тема кави, ми зараз дуже довго би говорили. Є кава гейзерна кавоварка, так, є кава по-турецьки. Найбільш шкідлива кава по-турецьки. Чому? Тому що найдовша екстракція. Вона найдовше вариться. Відповідно, найбільше кофеїна і найбільше інших баласних речовин попадає з кави, з зерен, з мелених в воду. І, відповідно, найбільш потужний вплив. Кава еспресо є найбільш така корисна, якщо можна так сказати, для серця. Тому що час екстракції дуже маленький, порядка 20 секунд. Зрозуміло. Далі тоді питання вже от в контексті різних видів аритмій. А що найбільше, от в першу чергу, страждає в організмі, якщо ми маємо якісь порушення, про які... Продовжуючи тему, якщо дозволити тему кави, це не має відношення, тобто натуральної кави, нормальної все. На жаль, цього не можу сказати, що безпечні є... От, Burn, Red Bull і оці всі речі. Так? Тобто ці енергетики. Це є критично неправильні для здоров'я речі, і особливо молодь, яка зараз дуже, дуже часто бачиш по вулиці. Ну, тобто це йде як студент, не спати. Це неправильні речі. Категорично, тому що ці речі якраз провокують дуже часто порушення ритму. Навіть невластиві для організму, які він би без них, напевно, би ніколи би і не дійшов до цих порушень ритму. Зрозуміло. Ну і все ж таки, безпосередньо про вплив на організм, що найперше страждає, коли ми маємо визначену, чітко і діагностовану аритмію? Ну, в першу чергу страждає насосна функція серця. Тобто серцевий викид страждає. Якщо, ну, відповідно, страждає в першу чергу мозок головний, тому що, ну, як я вже вам казав, волосся, шкіра, нігті не дуже, точніше, зовсім не чутливі до появи аритмії. Стан волосся, шкіри, нігтів. А головний мозок, дуже чутливий орган до гіпоксії, тобто до зниження поступлення кисню, і, відповідно, в першу чергу страждає він. При тривалих формах аритмії, особливо з високою частотою, страждає структура серця. Тобто воно поступово збільшується, воно розтягується, камери його перестають ефективно скорочуватися, і появляються вже інші типи. Тобто структурні зміни в серці називається, ну, тобто кардіомегалія або дилатація камер серця. І, відповідно, серцевий викид падає і появляється відносна недостатність клапанів. При певному виді, вже, точніше, не виді, а певній ступені розтягнення серця, получається зворотній потік через клапани, як мітральний, так і тристулковий. І появляється вже легенева гіпертензія. Появляється... Ну, тобто, якщо аритмія є задавнена і не лікована, то вона впливає поступово на всі органи. Ну, але, звичайно, на серцево-судинну систему в першу чергу. Зрозуміло. Є певні види аритмій, якщо ми говоримо про, ну, про істинну аритмію або фібриляцію передсердя, або миготливу аритмію, це, ну, якби синонім, яка може бути з нормальною частотою, може бути з маленькою частотою і може бути з високою частотою. І це все миготлива аритмія або фібриляція передсердя. То там головним фактором, який впливає дуже негативно на при цій появі, це не тільки дискомфорт, не тільки відчуття бардаку в серці, а поява тромбоемболічних ускладнень. Тобто внутрішньосерцево утворюються тромби, які потім пристінкові, які потім при зміні положення, чи, ну, просто серце ж працюється, це ж не орган, який, ну, там стоїть. Да? І
вони періодично, ці тромби, маю на увазі, вони відриваються і летять, на жаль, в голову. Це ішемічний інсульт. Тобто при фібриляції передсердь, помимо лікування антиаритміками, помимо лікування хірургічними методами лікування, тобто як імплантації пристроїв, так і катетерні деструкції, так і ізоляції легеневих вен. Ми зараз, ну я називаю просто види операцій, які можна виконувати при фібриляції передсердь. Окремою частиною є прийом препаратів, які дозовано чітко розріджують кров. Це не має відношення до, власне, до перебігу аритмії, але це має відношення до найбільш грізних ускладнень при фібриляції передсердя. Це ішемічний інсульт. Тобто це вже лікування від ускладнень, фактично? Так, ну це профілактика і лікування, не стільки лікування від, а це профілактика ускладнень. Це обов'язкові речі, вони прописані в всіх рекомендаціях європейських, українських, американських, і ми їх стараємося, ну не стараємося, ми їх дотримуємося. От, знову ж таки, з тієї інформації, яку я отримав, готуючись до ефіру, прочитав, що екстрасистолічна, так, аритмія, вона може проявлятися все ж таки якимось болем у грудях. Чи це справді так? Що це за аритмія, теж, якщо можна пояснити? Екстрасистолія, це, виходячи з терміну, це позачергове скорочення серця. Тобто, коли певна частина, ну, чи певна кількість ударів є ритмічна, а потім... Тобто пришвидшене позачергове скорочення. Чи можна це порівняти з блукаючим нервом? Ні, не можна. Ні. Це можна порівняти. Ну, я, чесно, не можу зараз якусь асоціацію просто продумати. Просто відчуття от в людини, знаєте, як десь там рука трошки пульсує, бо нерв... Ні. Це можна... люди по-різному відчувають якісь болі, відчувають якісь... Хтось каже булькання в серці, хтось каже завмирання серця, хтось каже, що відчуття поштовху в голову, в уха. Тобто, коли... Ну, тобто, це є передчасне скорочення серця. А як часто таке може відбуватися в організмі? В нормі існує певна кількість екстрасистол в людини будь-якої здорової. Угу. Тобто є умовна шкала градації, там, якщо брати шлуночкові екстрасистоли, які більш, ну, загрозливі, скажімо, для стану, то до 30 в годину вважається ідеальна абсолютна норма. Тобто їх не потрібно лікувати. Шкода від лікування рідких перебоїв перевищує шкоду від самих екстрасистол, перебоїв в серці. Ми працюємо, ну, власне, наприклад, сьогодні ми працювали з одною з пацієнток, в якої екстрасистол більше 30% за добу, сумарно. Тобто з орієнтовно 100 тисяч скорочень серця за добу, 33 тисячі, по-моєму, було екстрасистол. Це вже провокує інші моменти. Тобто це вже провокує зниження серцевого викиду і фракції викиду лівого шлуночка. Тобто знижується насосна функція серця. Тому що екстрасистола – це є неправильне скорочення, яке провокується з імпульсації з певного вогнища, і геометрія скорочення неправильна. Тобто не є передсердя шлуночки для прокачування крові. Тому що серце, по суті, це є насос. І все, що коронарні артерії, коронарні вени, провідна система, все клапани, які пропускають в одному напрямку, в іншу затримують, правда? Ну, тобто це все, це є насос. І всі системи серцеві, вони побудовані таким чином, щоб цей насос працював правильно. Коли цей насос починає працювати знизу вверх, відчуття поштовхи появляється, відчуття неефективного серцевого викиду появляється, поступово серце розтягується і знижується фракція викиду. Це вже є проблема. В нас є дзвінок до студії. Доброго вечора. Представтесь, будь ласка, і скажіть, із чим сьогодні телефонуєте до нас? Чи можете ви ще раз повторити, що саме відбувається? Бо ми, на жаль, не розчули. Кажу, стата хронічна система недостатньо. Під час їди, коли він дуже така задишка, кашель, і виділяється дуже багато мокротиння. От, тепер, можливо, у вас є питання ще додаткові? Ну, дивіться, ви зверталися до кардіолога, до... Спеціалістів сімейної. Так, вона сказала, призначила сечоліні, кардіомагнін для розрідження. Ну, каже, вже така старша людина і... Ну, дивіться, оці, ну, на жаль, якщо би ви хотіли якусь отримати адекватну професійну допомогу, вам потрібно звернутися до лікаря і задати йому ці всі питання. Чому? Тому що, на жаль, аритмологія... Ну, власне, то, що я представляю в цій студії, вона досить інструментально залежна
наука і чи розділ медицини. Мені потрібно, знову ж таки, якщо чули початок ефіру, мені потрібно кардіограма пацієнта для того, щоб оцінити його стан. Мені потрібно УЗД серця або ехокардіоскопія пацієнта. Мені потрібно ті обстеження, без яких ми не зможемо оцінити його стан і тим більше дати рекомендації. Тому що, я не хочу так, щоб вам, як кажуть, ускладнювати життя, але, на жаль, телефонні консультації в даному випадку вони не є можливі. Ми дякуємо вам. За браком інформації, розумієте? Не тому, що ми такі вредні, не хочемо вам допомогти. А от, можливо, якісь є припущення, з чим це може бути пов'язано, якщо з'являється задишка під час їжі? Якщо з'являється задишка під час їжі, це швидше за все є проявом серцевої слабкості. Тобто це є проявом зниження фракції викиду лівого шлуночка. Угу. І це є ознакою запущеної серцевої патології, яка не завжди протікає паралельно, чи не завжди є причиною цієї патології аритмія. Дуже вірогідний варіант є погіршення кровопостачання серцевого м'язу в таких запущених етапах, тому що якщо пацієнт сидячи спить, має таку ядуху, не може фактично навіть мінімальних фізнавантажень виконувати, якщо це супроводжується набряками, задухою при мінімальному навіть фізнавантаженні, в першу чергу це треба, звичайно, звернутися в клініку, тому що по телефону це не вирішується. І сімейний лікар, я думаю, що без проблем дасть направлення до кардіолога, і кардіолог в першу чергу зробить абсолютно точно кардіограму, другу чергу він абсолютно точно зробить ехокардіоскопію, тому що можливі клапанні проблеми. Розумієте, ми, на жаль, первинно не можемо оцінити стан пацієнта без вихідних даних. Ми в цій програмі ніколи не пропагуємо якесь самолікування чи ще щось. Це не є навіть самолікування, але отримати повноцінну консультацію до лікарів. І єдина рекомендація наразі – це звернутися цьому чоловіку, якому 90 років. І пройти обстеження кардіограму, ехокардіоскопію і рентген. Хоча б тих три базових обстежень, які буквально за годину-півтори робиться в будь-якій нормальній клініці. Зрозуміло. Я сподіваюся, що глядачка, яка до нас телефонувала, вас почула і скористається вашою порадою. Вік не є пересторогою, що, як каже, що пацієнт вже літній, як я вже вам казав до ефіру, найстарший мій пацієнт оперований з теперішньої живучих – це 1922 року народження. Тобто ми йому успішно поставили кардіостимулятор. Майже 100 років. Так, і пацієнт, майже ще я йому просив дуже, щоб він дочекав наступного року, щоб ми святкували з ним разом та ювілей. 24-го року є багато пацієнтів з імплантованими пристроями. Тобто вік це не є. Є показом до імплантації чи для лікування порушення ритму, є наявність хвороби. А вік, це відносне поняття. Продовжуючи рухатись по списку вид аритмії, є ще така, як миготлива. Ви вже про неї теж згадували. Або фібриляція перед серцем. І от ви казали, теж здається, що вона є найнебезпечнішою. Вона є найнебезпечнішою в плані ускладнень тромбоемболічних. Тобто з цією аритмією пацієнт може жити довго і щасливо. За умови, що частота серцевого скорочення його 80-100 в спокої, вона трошки вища, ніж при звичайному синусовому ритмі. Це пов'язано з тим, що під час фібриляції передсердь, виходячи з терміну, передсердя фібрилюють, а не скорочуються. Відповідно, йде втрата приблизно 25% від ефективного серцевого викиду. Відповідно, хтось має на себе взяти цю функцію. Тобто цю функцію беруть на себе шлуночки. Відповідно, до частоти 60 оптимальної, додаємо 25%, отримує 75-80. Це мінімальна комфортна частота, яка має бути для пацієнта з фібриляцією передсердя. Фібриляція передсердя існує трьох типів, тобто три варіанти. Є брадисистолічний варіант, тобто є аритмія, але з повільною частотою. Вона лікується хірургічним шляхом і тільки, на жаль, тому що жоден з медикаментів при брадисистолічній формі фібриляції передсердя не зможе підняти частоту адекватно. Тому там йде імплантація кардіостимулятора, йде єдиний спосіб, закон і правильний. Є нормосистолічний варіант, коли ми контролюємо частоту, пацієнт приймає препарати для розрідження крові, приймає інші препарати, певні для корекції загального стану, і на тому, в принципі, все, він має право більше нічого не робити. З цією аритмією живуть довго і щасливо.
За умови, що пацієнт хоче позбавитися від неї, існують знову ж таки методики хірургічного типу, як так звані ізоляції легеневих вен. Якщо хвороба ще не заданена, її можна вилучити раз і назавжди. Ще одне питання є. Ми так поступово рухаємося і між видами, і між питаннями. Доброго вечора вам. Скажіть, будь ласка, як ми можемо до вас звертатися? Надія, скажіть, будь ласка, і з чим телефонуєте сьогодні? Ну, в мене заболівання серця. Дифузний міокардіоз, комбінірований серця, дихання і стінки, і друга степень, можем тут недостатність ТК другої степені. І, в общем, тут багато дуже. Великий дуже ризик. Ой, в общем, клапан сказати, що клапан на відході. Щоб міняти клапан. Ну, то це той клапан мені 70 років. За що я його поміняю? Ну, і стали ноги утікати. Я п'ю Торарен від хочочності. І німець, від серця. Ну, вже давненько п'ю, скільки його пити вже. Не білець. Ну, зважаючи на той перелік медикаментів, що ви назвали, я думаю, що вам призначив їх, по-перше, грамотний, адекватний лікар. Але, ну, тобто їх треба приймати скільки? Ну, я думаю, що років 30, а потім відмінимо. Що років 30? Ще років 30. 30. А через 30 років, ну, приймати ці медикаменти ще потрібно. Якщо ви не проти. Це такі, так, тому років 30 поприймаєте, потім передзвоните, як ви себе почуваєте, ми вам відповімо. Ну, це перше, це так для вам, для підняття настрою, але, ну, на жаль, при тій проблемі, що ви розказали, це є недостатність, я так зрозумів, мітрального клапану. Якщо вам сказали, що клапан на ісході і його потрібно міняти, ну, відповідно, іншого способу, ніж зробити те, що каже лікар, я думаю, що не існує. Якщо ви хочете покращити свій стан. Тому що якщо ваше серце працює таким чином, що кров замість того, щоб виштовхувати в аорту, воно виштовхує назад його через мітральний клапан у ліве передсердя, а звідти в легені, ну, то стан покращити можливо тільки помінявши клапан, розумієте? Ну, коли тече труба в хаті, ви ж не красите стіну, щоб вона не замокла, правда? А міняєте трубу. Ну, якщо так приблизно сказати. Ми дякуємо пані Надії за дзвінок, за те, що вона зателефонувала із її питанням, але я ще уточню, от наскільки є складною така операція. Тому яка? Що ми, ну, от, заміна клапану в даному випадку. Це є, ну, знову ж таки, ну, дивіться, я вам знову ж таки казав до ефіру, я не люблю термін унікальної операції, є стандартні типи операцій при стандартних проблемах в серці, і як і в організмі, як і інших типів, ну, хірургічні проблеми. Тобто в обласній лікарні вони виконуються типово, виконуються надійно, з хорошими результатами і з хорошими показниками. Ну, тобто, ну, якщо вертати, знову ж таки, екстраполюючи це на аритмію, як, от завжди пацієнт питає, як складно це зробити? Складно для лікаря чи для пацієнта? Якщо, ну, для пацієнта. Тобто, ну, розумієте, я знову ж таки не люблю статистику, тому що розумній людині, ну, скажіть мені, якщо скаже доктор, летальність, наприклад, 5%, так, ну, умовно, ми беремо, ну, або, наприклад, 1%. Вас це порадує чи не порадує? У будь-якому випадку налякає. Тому, розумієте, кардіохірургія навіть в найкращих клініках світу існує певний рівень летальності. Я маю на увазі клапанні проблеми ці всі. Тобто, ну, важливо, щоб цей ризик сприймався адекватно, розраховується ризик до операції кожному пацієнту. Є шкали, є пацієнту кожному при спілкуванні, при оцінці його стану, розраховується ризик. І каже, у вас ризик такий-то. Але я не люблю термін, ну, от 1%, 10%. Хтось каже, ну і що 50 на 50, зато я, можливо, виживу. А хтось каже, 1%, ні, я, напевно, в нього попаду. Розумієте, для кожного окремо взятого пацієнта існує два види відсотків, 0 або 100.
Я завжди розказую це пацієнтам своїм, ну, на жаль. Тобто, нуль, якщо все добре, значить нульова летальність, і 100, якщо людина померла. І неважливо, що 1000 до того не померло, правда? Це складні такі морально-етичні питання. Кожен лікар старається, щоб той був нулік, знаєте, в тій графі, але, ну, не завжди виходить. Я думаю, що ми відповіли на питання так. Надії, і от їй знову ж таки далі потрібно продовжувати. Будь ласка, є лікарем, кардіохірургічне відділення. Якого ви похвалили. Ну, але я не особливо когось хвалив, далі. Тобто є кардіохірургічне відділення, ну, якщо вас цікавить, наприклад, в Луцьку, ви приходите на прийом, отримуєте, ну, тобто ви своїми обстеженнями, ви сідаєте до лікаря, який, власне, займається тим типом втручань, тому що наш кардіохірургічний центр, обласній лікарні, він складається з декількох підрозділів. Тобто я очолюю підрозділ порушення ритму. Є підрозділ, який займається тільки коронарними інтервенціями, тобто коронарографії, стентування, і при гострому інфаркті, так і стабільних формах стенокардії. І є так звана, ми називаємо її, велика кардіохірургія, тобто з апаратами штучного кровообігу, які виконують, власне, ці операції заміни клапанів, аортокоронарне шунтування і інші типи операцій на серці. Тому кардіоцентр, ну, це дуже важлива перевага, тому що цей так званий, як кажуть, хард-тім у нас дуже, дуже добре працює. Тобто ми співпрацюємо тісно з багатьма іншими колегами із України, ну, помімо стажування за кордоном, з України. І наша модель кардіоцентру є найбільш успішною і вдалою по оцінках наших київських колег. Тому що це максимально убезпечує пацієнта від будь-яких проблем. Ми максимально, не дай Бог, би виникли якісь ускладнення, які, слава Богу, фактично, ну, в аритмології в нас, ми, кажуть, я завжди стукаю по дереву, ми дуже довго працюємо, навіть без ускладнень взагалі. Тобто в нас поки що нолік вже багато років, більше 10 вже точно. Але в нас, ми всі питання, чому у нас оцей нолік? Тому що є різні типи і різні напрямки в одній клініці, фактично одному поверсі, і ми один одному завжди допомагаємо. І всі питання поки що ми вирішуємо для пацієнта. Мусимо рухатися далі, будь ласка, тому що в нас насправді ви мене направляєте, тому що ми можемо говорити, що так багато дуже часу багато, залишилось. Так. Ще є синусова тахікардія, і з її опису, це коли підвищується аритмія, так, підвищується ритм серця. Синусова тахікардія. Синусова тахікардія – це є фізіологічна норма, за умови, що вона супроводжується емоційним збудженням або фізичним навантаженням, або підвищенням температури тіла. Це може бути симптомом інших захворювань. Тобто це та аритмія, яку не лікує аритмолог, знову ж таки. Просто у нас ефір якби про аритмологію, а ми весь час якби, ну, говоримо про ті речі, що не потрібно лікувати. Може, людей скласти враження, що нічого не потрібно лікувати. Ну, на жаль, це не так. Тобто синусова, ще раз кажу, синусова тахікардія – фізіологічний стан організму, як реакція на стрес, на фізнавантаження, на підвищену частоту серцевих скорочень, на підвищення рівня гормонів щитовидки, на анемію. Тобто є, це в основному, вона не лікується сама, тому що це є симптом інших захворювань. Все. Ну ось брадикардія, так? Так, синусова, вона от від щитовидки залежить і не може від рівня гормонів щитовидної залози залежить, все-таки від підвищеного рівня залежить висока частота. При нормальному або зниженому навіть рівні гормонів щитовидної залози, ну, не можна сказати, що синусова брадикардія це є основним симптомом. Ну, це швидше за все вплив інших факторів, можливо, медикаментозних, можливо, токсичних, можливо, яких інших речей. Тому це синусова брадикардія одна з, знову ж таки, з найбільш безпечних порушень ритму, які дуже часто є симптомами якихось або прийому інших медикаментів, або якихось інших станів, яка дуже рідко потребує імплантації кардіостимулятора, якщо ми говоримо про хірургічне лікування. От вже лікується кавою. Синусова брадикардія. Серйозно? Так. Тобто кава може бути і дуже якщо корисна. Брати до уваги напої, в яких є кофеїн, його набагато більше і найбільш триваліше це в зеленому чаї, як не дивно. Тобто зелений чай набагато довше тримає тахікардію і набагато сильніше піднімає тиск, ніж кава. Так от, про хірургічне лікування безпосередньо вже ми переходимо. Ви згадували вже під час ефіру те, що можна вводити якісь певні там трубки в організм і таким чином лікувати якісь певні види аритмій, тобто без встановлення кардіостимуляторів. Так. Розкажіть детальніше про ці види операцій. Дивіться, для того, щоб було якесь розуміння, кардіостимулятори лікують порушення ритму по типу брадикардії.
Тобто це є блокади, це є дисфункція синусового вузла, це є блокади ніжок. Тобто кардіостимулятор лікує тільки брадикардії. Він не лікує аритмію як таку, і він не лікує тахікардію будь-яку. Він є, ну, безполезний російською мовою, кажучи, тобто він є абсолютно недоцільний. Розумієте? Якщо ми говоримо про пароксизмальні тахікардії, тобто приступоподібні раптові підвищення частоти серцевих скорочень, значна частина їх виліковується з допомогою хірургічного лікування, тобто катетерними способами. То, що ми робимо. Це є через прокол судинки на нозі, одної або двох судинок, вставляються одноразові трубочки, і по тих трубочках в серце заводяться електроди, тобто електроди, які управляються, тобто провода, які мають здатність, ми ними управляємо з ручки. Проводимо на першому етапі так зване електрофізіологічне дослідження серця, тобто визначаємося з типом аритмії, видом аритмії і локалізацією аритмії. Це називається ЕФД серця або електрофізіологічне дослідження серця. Інвазивне – це означає, що проводиться через артерії або вени. І коли ми встановлюємо вид тахікардії, встановимо його локалізацію, ми можемо його видалити. Тобто це вогнище ми можемо ліквідувати за допомогою радіочастотної енергії. Тобто ми приєднуємо спеціальний, вводимо замість одного з діагностичних електродів по трубочці заводиться лікувальний електрод так званий, який приєднується до пристрою, який називається генератор високочастотної енергії, ну по типу як мікрохвильовка. І радіочастотна енергія ми получаємо на кінчику електроду, тобто як на булавці. Ми знаходимо зону, стаємо на ту зону, де, яка відповідає за наявність тахікардії або екстрасистолії. Тобто є вогнище, яке продукує постійно, імпульсує, наприклад. Це вогнище пошкоджується за допомогою радіохвиль. Воно прогрівається до температури 55-60 градусів. Тканина в його місці перестає продукувати у випадку екстрасистолії або проводити імпульс у випадку пароксизмальних тахікардій по типу реентрі, ну, по типу зворотнього входу збудження. Ну, тобто ми розриваємо електричне коло, яке відповідає за появу тахікардії. Після цього електроди видаляються, трубки видаляються, пацієнт до вечора лежить, на наступний день пацієнт йде додому, не маючи в собі ніяких пристроїв, тому що кардіостимулятори, кардіовертери, дефібрилятори або пристрої кардіоресинхізуючої терапії, вони залишаються назавжди у пацієнта. Тобто, ну, з часом міняється все, а після катетерних деструкцій в організмі пацієнта нічого не залишається. Електроди видаляються, пацієнт здоровий, йде додому. З ефективністю фактично 98-100% з першої процедури. Ви на початку того, як почали про це розповідати, сказали, що таких операцій більшість. В нашому центрі більшість проводиться по кількості операцій, це імплантація кардіостимуляторів. Все ж таки тих. Ну, це, тобто, це основні типи втручань, які виконуються, тому що їх найбільше є і найбільше потребується. Тобто ми проводимо 150-180 операцій по імплантації кардіостимуляторів в рік в нашому центрі. При потребі на область порядка, ну, хоча б 300, як я вам казав, а взагалі-то, ну, поляки, наші сусіди проводять порядка 700. Це наслідок небажання працювати, це наслідок невідсутності пацієнтів. Це, знову ж таки, як ви розказували, це є фінансове питання раз, тому що держава, на жаль, на сьогодні не забезпечує, немає зараз на сьогодні державних програм. Давайте тоді детальніше поговоримо про різні види стимуляторів. Давай. Перший – це кардіостимулятор, тобто в класичному розумінні. В класичному розумінні вони є однокамерні, двокамерні. Ну, однокамерні, тобто так, однокамерний кардіостимулятор – це стимулюється або передсердя, або частіше шлуночки. Тобто коли існує однокамерний стимулятор, це найпростіший тип стимулятора. Коли існує фібриляція передсердя, коли передсердя ми технічно не можемо вже стимулювати, тобто ми можемо стимулювати, але відповіді ми на стимуляцію не отримаємо, скорочення не буде. Кардіостимулятор ставиться у порожнину, тобто фіксується в міжшлуночковій перегородці, тобто зі сторони правого шлуночка. І він гарантує на весь термін служби, який складає 7-10 років, 100% гарантує відсутність брадикардії. 100%. Тобто це двокамерний, один електрод ставиться у праве передсердя, другий електрод ставиться знову ж таки в міжшлуночкову перегородку зі сторони правого шлуночка. Він гарантує послідовність, правильну послідовність, синхронність скорочення серця. Тобто передсердя, шлуночки, передсердя, шлуночки. Так, як нормальна система працює, електрична система серця.
Тобто це фізіологічний тип стимуляції, який дотримується послідовності скорочення камер серця. Чи правильно я розумію, що він працює цілодобово протягом ось цих Так, він працює цілодобово. Він єдине, що він працює не завжди, він працює тільки коли потрібно. Ага. Тобто якщо, умовно кажучи, що порушення ритму є тимчасові, не постійні, він включається тільки тоді в режимі стимуляції, коли він потребує, ага, коли організм цього потребує. Весь цей інший час він працює в режимі читання кардіограми, для того, щоб знати, коли включитися. Тобто, ну, це так званий режим демант або режим по вимозі. Тобто, всі сучасні кардіостимулятори, вони працюють в режимі по вимозі. Якщо щось таке сталося, ну, знову ж таки, космос і зорі так стали, що серце саме працює нормально, стимулятор мовчить. Він чекає того моменту, коли появляється брадикардія. Чи зверху, чи знизу, чи і зверху, і знизу. Відповідно, він працює для синхронізації верхніх і нижніх камер. А чи бувають випадки, коли він працює, ну, майже безперебійно? Дуже часто. Тобто, зазвичай тобто багатьох пацієнтів. Ну, тобто, пацієнт приходить раз в півроку до нас на перевірку роботи антиритмічного пристрою. Знову ж таки, ну, не в виді реклами, але в нас є без назв компанії виробники, але в нас є всі види програматорів, які виробляються в світі, в нашому центрі. Тобто, ми можемо перевірити будь-який пристрій, імплантований в будь-якій країні світу, будь-якої компанії виробника. Це дуже важливо, тому що у нас є пацієнти, які імплантувалися в Америці, в Італії, все вони українці, які вернулися в Україну, і вони приходять до нас, тому що, ну, тобто, це обов'язкові речі. Ще раз так, от для пояснення, прилад знаходиться всередині в організмі, так, а ви до нього ззовні. Ну, це безконтактна, якось... безконтактна зчитування інформації по типу NFC модуля, тобто, угу, ну, знаєте, що це як таке. Як картка безконтактна. Ну, так, як Near Field Communication, тобто це безконтактне ближнього поля, контакт ближнього поля. Зрозуміло. Ще один вид кардіостимуляторів – це кардіовертери, дефібрилятори. Так. Це зовсім іншого рівня пташка, як кажуть. Це пристрій, який лікує переважно більшість аритмій. Тобто цей пристрій лікує і брадикардії, і тахікардії. Причому тахікардії загрозливі, які призводять до втрати свідомості за рахунок високої частоти, і якщо ми говоримо зараз про шлуночкові тахікардії, фібриляції шлуночків, тобто це є загрозливі для життя стани організму, це вже навіть не хвороба, а це є стан організму, який, якщо його не терміново не лікувати електрикою, він призводить до смерті. Цей пристрій – це кардіостимулятор з функцією дефібрилятора, якщо правильно назвати. Тобто він лікує і брадикардію, і виражені аритмії, які лікуються тільки розрядом зовнішнього дефібрилятора, якщо немає такого. В кіно кожен бачив. Так, в кіно кожен бачив це, ну, там обов'язково щось отак роблять, ну, так, ну, це так. Так не потрібно. Ну, ну, кіно так, треба, да. Так, ну, кіно показує. Кіно так більш... То ось, і подається електричний струм, і тоді серце так, починає... Так, так. Тому кардіовертер-дефібрилятор – це той пристрій, який швидка допомога, яка завжди з тобою. Тобто він гарантує розряд електричний в той час, коли нічого іншого не допоможе, і цей розряд наступає через 8-10 секунд після появи аритмії. Жодна швидка, жодний зовнішній дефібрилятор в торговому центрі чи в аеропорту, це не має такої реакції і такої ефективності. Але чи правильно я розумію, що його встановлюють вже після того, коли був якийсь конкретний ось такий випадок, коли ні, застосовувався? Є, ні. Ні. Ні, неправильно, знову ж таки, є два типи показів, тобто є так звана первинна профілактика і вторинна профілактика. Ви зараз говорите про вторинну профілактику. Так. Коли був зафіксований епізод раптової втрати свідомості за рахунок тахіаритмії, тобто фібриляції шлуночків, шлуночкової тахікардії, і пацієнта реанімували. Тобто реанімовані пацієнти – це є вторинна профілактика. Угу. Існує набагато більша, на жаль, частина пацієнтів, яким потрібно ставити кардіовертер як первинна профілактика. Угу. Це, тобто, аби спрогнозувати подібну ситуацію. Тобто, так? Щоб не допустити подібної ситуації, щоб ті люди виживали. Тому що ефективність кардіовертера не порівняно абсолютно з будь-якими медикаментами і іншими типами. Тобто, це пацієнти після перенесеного інфаркту міокарду, які отримують оптимальну терапію. Пройшло, ну, скажімо так, умовно, 2 місяці або 3. І незважаючи на всі реперфузійні засоби, тобто їм відкрили артерії, їм прошунтували все, а фракція викиду лівого шлуночка не збільшилася вище 35%. Це та межа, нижче якої ризик ускладнень отримати фібриляцію шлуночків є максимально високий. І пацієнт може, ну, ви ж розумієте, що 90, напевно, більше відсотків пацієнтів, які отримують цю річ, їх не спасають. Тобто перший епізод, він буде останній. Відповідно, кваліфікувати пацієнта на імплантацію кардіовертера-дефібрилятора – це є первинна профілактика, це проведені маса досліджень, і це
максимальний рівень доказів, так званий 1А. Тобто це докази, які не обговорюються в світі. Якщо пацієнт після тобто з ішемічною кардіопатією, перенесений інфаркт чи не має інфаркт, на фоні оптимальної терапії і реваскуляризації, тобто йому спробували відновити кровотік, і всі ці засоби не призвели до підвищення фракції викиду лівого шлуночка більше 35%, він підлягає абсолютній рекомендації до імплантації кардіовертера. На жаль, з 100% порушений ритм, від яких помирають пацієнти, 85% – це тахіаритмії. І тільки 15 лікуються кардіостимуляторами. І тільки збільшивши кількість імплантацій кардіовертерів в рази, в 10 раз, так як є в Європі, ми зможемо подовжити життя пацієнтів в популяції. Ще один вид – це трикамерні стимулятори, так, це щось зовсім інше. Це вони є двох видів, знову ж таки, це трикамерний якби кардіостимулятор, просто кардіостимулятор, тобто тільки з функцією, ну, тобто по-правильному це називається пристрій кардіоресинхронізуючої терапії. Знову ж таки, це коли є це специфічні порушні ритми, які є так звана блокада лівої ніжки Почкагіса, розширений комплекс QRS, тобто розширена подовжена електрична систола. Сам термін означає кардіоресинхронізація, це відновлення синхронності скорочення лівого і правого шлуночків. І, звичайно, передсердь. Uh-huh. Тобто, коли є блокада лівої ніжки, частина, тобто міжшлуночкова перегородка скорочується раніше. Запізнення скорочення лівого бокової стінки лівого шлуночка, і серце замість того, щоб скоротитися, виштовхнути кров, воно скорочує спочатку одна частина, друга вільна, потім друга частина, а ця вже вільна. І воно, ну, кров бовтає от туди-сюди, і, а серцевого викиду немає. То, за що ми боремося? За насос, як ви пам'ятаєте, спочатку нашої розмови. Цей пристрій дозволяє, це так званий трикамерний кардіостимулятор, тобто ставиться два електроди як класичному двокамерному, і третій електрод ставиться через, є в серці така дірочка невеличка, називається коронарний синус, і яка, тобто, ну, вход коронарний синус, і є така вена серця, яка називається коронарний синус, яка йде по задній поверхні серця, лівій задній поверхні серця, і заводиться в венозну систему серця електродик для стимуляції лівого шлуночка, тобто стимуляція і перегородки, і бокової стінки синхронізується, тобто відновлюється синхронність. Відповідно, викид серцевий покращується і стан пацієнта радикально покращується. Ви вже говорили про те, що ці прилади можна в обласній лікарні знімати з них дані. Чи можна їх таким чином якось підналаштовувати? Чи вони не можна, потребують? Це не можна, а потрібно. Ага. Тобто кожні півроку такий пацієнт приходить? Кожні півроку, це називається, ну, англійський термін follow-up, тобто це є обстеження і корекція роботи пристроїв. В обласній лікарні ставляться ті всі пристрої, і ставляться багато, довго, і, ну, тут перед вами сидячі сумарна кількість оперативних втручань при імплантації різних видів, ну, вже трошки більше, як 3,5, напевно, тисячі. Кардіовертерів, дефібриляторів – це близько сотні. В основному це є кардіостимулятори. Кардіоресинхронізуючі пристрої, тут трошки є інше, їх близько, ми до 10 їх поставили, тому що зараз, ну, наука ж рухається вперед, правда? І зараз існують методики, які за допомогою двокамерного стимулятора ми можемо стимулювати ліву ніжку Пучкагіса, і для того, щоб не ставити електрод епікардіальний лівошлуночковий, тобто він, ну, тому що там це анатомія, це правильно стимулювати серце зсередини. Ну, тобто є різні. А лівошлуночковий електрод стимулює зверху. І це є проблема трошки. І не завжди вдається в правильну точку поставити. І це нюанси, які технічного плану. Електрофізіологічна лабораторія, наскільки я розумію, ось це вони займаються налаштуванням, зняттям. Ні, електрофізіологічна лабораторія – це ця операційна, де ми проводимо всі типи втручань. Тобто ті, про які ми з вами імплантації, говорили. Кардіостимулятори, кардіовертери, CRT-пристрої, тобто це англійська абревіатура кардіоресинхронізуючих. Кардіоресинхронізуючі пристрої ми поставили перші, по-моєму, 4 роки з половиною тому. Ну, це до тої інформації, яка інколи звучить, що вперше на заході України без розрізу, на заході України без розрізу в одній з клінік поставили CRT. Ага. Ну, тобто це неможливо без розрізу, він хоч невеличкий, але є. Ну, а по-друге, ну, це оперують мої колеги у Львові, в Закарпатті і я. Ви кажете, що потрібно змінювати раз в 7 років, потім це ставиться новий пристрій, наскільки так, я розумію. Так. Тобто той якось підзарядити? Як... Це, ні, тобто, на жаль, неможливо. Два пальці в розетку, це, ну, не підходить ця ситуація, і пристрій є нерозбірний. І тому, коли в народі інколи кажуть,
поміняти батарейку, це дуже так спрощено. Ну, він є нерозбірний. Ми його виймаємо, тестуємо електроди, які там є. Зазвичай вони є нормальні, якщо вони не переломані, не пошкоджені ізоляцією, електроди лишаються ті самі. І ми на те саме місце ставимо інший кардіостимулятор, а попередній даруємо пацієнту як на пам'ять, щоб хвалився перед сусідами. Що? Є вже пацієнти, коли я особисто вже ставив четвертий. Тобто перша імплантація і вже раз приблизно в 6-7 років. Термін заміни визначає лікар при огляді. Тобто є різні... Раз в півроку. Що потрібно зробити зараз в Україні, аби ось таких операцій робити не... Стільки, скільки потрібно. Не 30, як ви казали, на мільйон населення, а... Це по кардіовертерах 30. Ми по 300 мінімум. Тобто кардіостимулятори ми ставимо приблизно 150 на мільйон. Потрібно 300, мінімум це. Що потрібно зробити? Потрібно, щоб вони були безкоштовні. Раз. Для пацієнта, це на моє глибоке переконання. Що коли пацієнт звертається, щоб не було питання, про чи ви можете це собі купити. Це немала сума, вона не є критична. Поки що держава це не забезпечує. На сьогоднішній день державне фінансування – це є 1/5 приблизно від потреби. Приблизно. Я вам дуже дякую за те, що завітали до телемедицини і бажаю вам лише вдалих операцій, вдалих маніпуляцій, вдалих оглядів. Ну, дякую. І, звісно, якому... А вам, як завжди, і всім, хто нас чує, гарного ритму і не тільки серцевого, а й життя. Ну і звісно, щоб таких операцій робилося якомога більше за підтримки. Стільки, скільки потрібно. Не треба робити багато, треба робити стільки, скільки потрібно. І все. Ви самі лишніх говорили, так само що не потрібно, їх потрібно більше від того, що є. Я дякую усім глядачам, які сьогодні разом із нами були протягом цього часу. Нагадаю, що гостем студії був Ігор Біскуп, завідувач відділення аритмології Волинської обласної лікарні. І нагадаю про те, що щопонеділка традиційно у цій порі ви можете приєднатися до телемедицини на 12-му каналі. А поки до зустрічі, будьте щасливі та завжди здорові!